От денег МВФ Украина должна отказаться. Так считает нардеп, лидер социал-демократической партии Сергей Каплин. Фонд он называет врагом номер один и уже зарегистрировал в парламенте законопроект о введении моратория на подписание каких-либо документов с МВФ. В проекте значится, что правительство должно разорвать все связи в течение месяца и прекратить дальнейшее сотрудничество. А еще в партии начинают кампанию «Украина без МВФ». Вскоре планируют и акции протеста, и сбор подписей, заявил Каплин. После тривалої співпраці за 22 роки ми отримали 20 мільярдів доларів. За ці 20 мільярдів доларів повністю деіндустріалізовано нашу державу. Сьогодні йде мова про те, щоб відновити торгівлю землею, зняти мораторій на торгівлю землею, фактично знищивши наше сільське господарство. Ми відкрили свої економічні кордони. Ми стали абсолютно фінансово і економічно окупованою державою. Ми створимо відповідну комісію, яка проаналізує, як видавались ці гроші і куди вони були витрачені.